спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Шево, а ти знаєш, що в нас кожне місто стоїть на іншому місці? Тобто стадіон на стадіоні? Динамо грає проти Шахтаря, а під ними Карпати з Таврією? Та ні! Я маю на увазі в історичному аспекті. Були давні міста, і їхні пам'ятки є серед нових. Зрозумів. Ми в тих легендах, де ще футболу не було. Ми опинилися в Білій Хорватії. Тобто десь далеко за Україною. Ні, в самому її центрі. Ми були тут спокон віків. Маємо столицю на берегах Дністра, але орди кочівників не дозволяють спокійно жити на нашій землі. Наша тут столиця біля Дністра. Наша тут земля. Вирішили білі хорвати тримати облогу ординців до кінця. І свою столицю в скелях вапнякових зберегти ціною свого життя. Мали ординці в облозі столицю білих хорватів не один день. Та її захисники вдало відбивали усі напади. Тоді ординці скористалися хитрістю. Вночі почали відступати з факелами від воріт міста. Ворог тікає! Воїни, давайте вдаримо по кочівниках! Щойно міські загони вийшли зі стіни, як ординці вдарили з засідки. Хитрість спрацювала. Вороги вдерлися в місто і знищили його. Не можемо ми жити постійно в лісах. Не можемо терпіти напади кочівників. Мандруємо в Європу. Після поразки від кочівників білі хорвати помандрували вглиб Європи і заснували нову державу – Хорватію. А їхні земляки прийшли на місце їхньої столиці, яка опустіла. Наші сусіди пішли, залишили свою столицю. Але ми заснуємо біля неї ще одне поселення і назвемо в честь столиці Стольсько. Так з'явилося теперішнє село Стільсько, біля міста Миколаїв, що на Львівщині. Тепер тут відкрито печерний монастир і декілька городищ навколо. А тепер Шеву і Ніка чекає легенда пастка. Попадуться в неї, гаплик їм. Ніку, а тут ще одна легенда. Петро Перший якось зустрівся з княгиною Ольгою. Такого не може бути навіть у легендах. Петро Перший жив значно пізніше від Ольги. Підступний змій постійно вводить нас в оману. Ми не повинні вірити його брехні. Ніку, тому будьмо уважними на уроках історії України, щоб ми завжди відрізняли правду від обману. І ви, шановні глядачі, також будьте уважні. До зустрічі!